Напади на активістів. В Одесі зібралася тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, яку створили у зв'язку з посяганням на життя низки одеських активістів, а також в рамках розслідування справи Катерини Гандзюк. На спілкування викликали громадських діячів, міського голову та силовиків. Під час спілкування однією з головних причин нападу на активіста Сергія Стерненка, замахів на Віталія Устименка та Олега Михайлика, названо їхню принципову позицію щодо забудови Південного регіону. У першу чергу йдеться про курортну зону. Одеса по кількості справ є напади на активістів. І, на жаль, де ці напади абсолютно безрезультативно або не розслідуються, або навіть не порушуються кримінальні провадження. Вона є лідером. Ми розуміємо, що не просто так правоохоронні органи тормозять розслідування. Зараз будемо задавати їм питання в закритому режимі. Активісти теж не мовчали і відкрито звинувачували і мера Геннадія Труханова, і присутніх представників одеської влади в тому, що громадськість та зміна засідання сесії не пускають, а важливі питання вирішують потайки. Переважна більшість із них стосується саме забудови рекреаційної місцевості. Зі свого боку, головний поліцейський Одещини Дмитро Головін запевняє, що справи про утиски активістів, напади і посягання на їхнє життя його підопічні розслідують, і результати є. Что касается Стерненко, я не могу комментировать, потому что дело находится не у нас. Процессуальный руководитель мне не давал права на разглашение. То, что касается остальных дел, я как полицейский Одесской области заявляю. По всем этим делам есть лица, которые задержаны, которые обоснованно подозреваются в совершении данных преступлений. Некоторые находятся на подписке, некоторые находятся в СИЗО. Так что заявлять голословные фразы, что ничего не делается, Головин дает какие-то иллюзорные слова кому-то о чем-то, это неправильно. Я смотрю объективно на результаты. Да, по некоторым делам задержаны исполнители, по некоторым делам задержаны пособники, организаторы. Работа по заказчикам проводится и в настоящее время она проводится. В том числе оперативно-розыскные мероприятия, негласные следственно-розыскные действия. Только в кино, повторяюсь, за одну серию раскрывают от заказчика до исполнителя. Тим не менш конкретики в частині виявлення замовників нападів постраждалі, кажуть, досі не можуть добитись. А ось у справі про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк шанси на затримання деяких підозрюваних, схоже, щодня стають все більш примарними. За останніми даними, які озвучив член тимчасової слідчої комісії Верховної Ради в цій справі Антон Гращенко, новий фігурант розслідування на прізвище Левін вже виїхав за межі України і перебуває на одному з Карибських островів. У ГПУ вже запевняють, що чоловіка оголосять міжнародний розшук. Попри це, правоохоронних органів є все, аби підібратися до замовника вбивства, запевнив Геращенко. Нагадаю, у справі про вбивство Катерини Гандзюк повідомили про підозру 7 громадянам України, зокрема 5 виконавцям злочину, серед яких організатор.